Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливими з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така, тому що у нас сьогодні дуже поважна гостя, людина, яка десь раз на півтора місяці приходить до нас в студію, щоб нагнати вам трошечки в хорошому сенсі холода в труси про те, що відбувається в Міністерстві оборони, друзі. Чи вона буде це робити надалі? Це велике питання. Чому? Тому що вона вперше за цей час прийшла до нас, ну, напевно, з моменту, коли вона в своїй минулій ітерації була одним з очільників там офісу, волонтерського офісу при Міністерстві оборони. Це було дуже давно і неправда. От, а зараз вона вже тепер у нас буде в статусі не членкині громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, а цілої радниці, цілого заступника міністра. Якраз таки, до речі, друзі, з питань закупівель. Тому це прям от, що називається, бінго. Ну, я думаю, ви здогадалися, що мова йде про пані Дану Ярову. Вітаю, пані Дано. Вітаю. Так що, все, тепер ви у нас тепер будете сказати, та що, у нас все дуже добре, згідно відповідно до законодавства, все прекрасно, все закупається вчасно, да? Ти тепер у нас як чиновник почнеш говорити? Ну, звісно, ну, слухай, ну. Посада зобов'язує. Так, посада зобов'язує, треба ж якось міняти. Скажімо так, свою поведінку. А ти пам'ятаєш, що я до тебе почала ходити ще в той час, певно, мені здається, літо 22-го року, да, коли бігатня за Олексієм Юрійовичем ще не була мейнстрімом, да? А я вже починала, вже бігала, а я вже бігала, да. Тому, скажімо так, на сьогоднішній день я потрапила знову на ту ж саму посаду, з якої я тікала в 17-му році з Міністерства оборони, коли був Полторак міністр оборони. Ти бачиш, щось... Я його, до речі, зустрічав нещодавно. Я також не спілкуюся. Це, я не знаю, може це якась історія про те, що я, може, щось не доробила, знаєш? Я думаю, що так, є таке. Щось не завершила, щось не зробила і до чого ще не доклала зусилля для того, щоб воно стало таким, як має бути. Перед тим, як ми перейдемо до конкретних питань, не можу тебе не спитати. Наскільки я розумію, пан міністр Умєров прийшов зі своєю командою, по суті, тобто у нього там більшість заступників – це люди, які з ним прийшли з фонду держмайна, де він був очільником. Mm-hmm. Як тобі з ними працюється? Ти ж не з його команди. Ну, тобто, як воно так от як тобі з ними? Ну, ти ж пам'ятаєш, що саме початок, коли назначили Умєрова, у нас було, скажімо так, такі контроверсійні якісь відносини, да, я там дозволила собі написати допис, в якому було багато критики. Потім все-таки почалися якісь перемовини. Ну, слухай, ну не можна ж, да, скажімо так, бути в Міністерстві оборони, бути в тендерному комітеті на той час, в антикорупційній раді, і не спілкуватися або казати, там, ви всі нехороші люди, да, я там восліпітельне біло. Тому, звісно, що почались комунікації, почались якісь, скажімо так, дії зі сторони команди Умєрова, почалися якісь дії, які мені почали подобатись, от реально, чесно тобі скажу. І в який момент я погодилась, я тобі, після чого я погодилась, я тобі можу сказати. І за проєкт тобі запропонували? Ні, це було ні, це мені ні, запропонували, да, але ти знаєш, я навіть, я певно, десь мені здається, я ніч не спала, тому що я зважувала всі за і проти. Але вже було десь тиждень після того, як затримали очільника департаменту по боєприпасам. Це була спільна, скажімо так, акція Міністерства оборони СБУ. Його затримали на корупційні, абсолютно корупційному договорі. І сьогодні вже можу про це заявити, про це вже заявив пан міністр, що навіть 1,5 мільярда гривень, які були вкрадені у Міністерства оборони, повернуті на рахунки Міністерства оборони. Ти знаєш, це затримання, воно, скажімо так, в зброї, воно таке ж саме революційне було, як те, коли ми вийшли на Прозоро. От для мене це було знаково. І я, чесно тобі скажу, я тоді побачила це і думала, боже, це вперше. Знаєш, от скільки там ми носили документи, як члени антикоради, там, носили в різні там структури всі ці документи, неодноразово показували, розказували. Львівський арсенал, Альфа, ну вже, вже всі про них говорять, знаєш. І нічого ми не бачили. Да? Тобто я навіть, були моменти те, що я бачила, от
буквально, от я це бачу, да, я там з цим біжу кудись там і кажу, що ж ви робите? І воно зупиняється. Дуже швидко, скажімо так, відігрували якісь історії, які, ну, скажімо так, не туди йшли, да, дуже швидко реагували. Я тобі скажу навіть більше. 29 грудня я вже собі дозволила сказати, що кінець бюджетного року на рахунках Міністерства оборони лишились навіть не мільйон, а мільярд. А я обіцяла, пам'ятаєш? Я, дуже добре я буду, да, я буду перша, хто про це скаже. Ти знаєш, я це сказала і... буквально, я не знаю, за перші 7 днів нового року ці кошти були розкидані. Розкидані, в смислі? Постачальникам, нормально. Чекай, все. Ні, тобто Держказначейство, по ідеї ж, воно мало бути повернуто формально? Ні. Там є можливість по договорам поставити на кредиторку, тобто є можливість, були інструменти. І ти знаєш, я навіть якось зайшла в міністра оборони і в коридорі, от після цієї ситуації, зустрілася з заступником міністра оборони по фінансам. І він мені каже, Дано, ви помітили, да, що ми ж от 7 днів все зробили. Я кажу, да, я вам дуже вдячна, молодці. А начин мені сказав, що а я вам вдячний, що ви нам підсказали. Ми потисли один одному руки і так розійшлися, скажімо так. Слишком для тебе це якось не схоже. Слухай, ну я ж ти... Пости там, фейсбуки там. Слухай, ну я ж ти політкоректна, ну почекай. Тому реакція була, і мені сподобалось те, що реагують дуже швидко і реагують правильно. І дійсно, ну давай скажемо так, люди, які не дотичні до Міністерства оборони, ну складно. Міністерство оборони, мені здається, найскладніше міністерство. Тут серйозно, тобі кажу, є генштаб, є військові, у яких інше бачення, є оці цивільні, які прийшли, щось наче починають нав'язувати військом. Я в такому стані була там 15-17 років, коли тільки прийшла в Міністерство оборони. І я також не розуміла, що відбувається, чому так відбувається. Але ну, що тобі скажу, цей шлях дуже довгий, війна не закінчена. А це вже третій міністр, до речі, в моїй біографії. Угу. А міністр оборони... Формально прирізників від тебе ж не було. Чому? Антикорупційна рада плюс тендерний комітет. А, ну але ж формально ти все одно якоїсь посади не займала в Міністерстві оборони? Заступник голови тендерного комітету. А, хоча це посада. Так, да, це посада. Певно, це все, коли мені запропонували, я ж тобі кажу, що я дуже зважувала, тому що, ну знаєш, у нас, в принципі, зараз Міністерство оборони – це досить токсична історія. Є таке. Люди настільки звикли, да, до того, що і не безпідставно, давай будемо чесними, да, що Міністерство оборони тільки крадуть, що от зараз переломити ситуацію, це, знаєш, це наступний виклик. Переломити ситуацію для мене було викликом, коли пан Шарапов, бувший заступник міністра оборони, запитав, що зробити, щоб ви пішли, коли ми тільки зайшли в Міністерство оборони. Для мене було, я сказала, дві опції. Я сказала, вихід на Прозоро, і коли мені перестануть дзвонити з нулів і казати, що не вистачає БК. Вихід на Прозоро я там зробила там, через 2 місяці після того, як ми з ним говорили. А стосовно БК, на жаль, поки місія ще не виконана. Тому війна не закінчена, Міністерство оборони працює. І, знаєш, я не хотіла скочуватись якусь маргінальність, коли я буду сидіти і просто критикувати. Це для мене, ну це не історія про мій характер. Критикуєш, пропонуй. Критикуєш, да? Пропонуй, ставай в команду, роби. Угу. Ну, тобто, ось так. Для мене це ось так. Просто там критикувати заради критики, окей. Це не в моєму характері. Тоді, перед тим, як ми перейдемо там до вже там конкретних речей, які Міністерство оборони розбивається, я, звісно, не можу не стати про справу Гринкевича, давай про неї теж скажемо. Чому? Угу. Ну, тому що, по-перше, про неї знає вся країна, тому що її там підняли на стяги всі, кому можна і не можна. Мій колега Юрій Ніколов, я, до речі, з ним багато чому погоджуюсь, що багато в чому цією справою намагаються прикрити інші дуже великі корупційні історії. Я з ними абсолютно погоджуюсь. Типа Глініна, бо в общем, твоя точка зору на це, і може дійсно є якісь більш важливі справи, окрім тільки Гринкевича, при всьому тому, що вони погані, те, що затримали правильно, і все таке. Слухай, мені дуже шкода, я навіть казала вже в якомусь інтерв'ю, що Резнікова зняли за яйця і за куртки, які зимою такі були, ну там якоїсь не такої якості, але були зимові. А не зняли за львівський арсенал, не зняли за Альфу.
Оце мені дуже шкода. Ну, там його підписів немає. Там є підписи інших людей. Наприклад, людини, яка зараз працює в агенції по зброї. О, це хто, скажи, будь ласка? Ну, як це хто? Ну, кажи. Ну, пан Пікузо. Якого зняли? Його не зняли. Його перевели на посаду заступника. Ага, отак. Цікаво. Тобто ця людина продовжує бути в агенції оборонних закупівель. Абсолютно, да. Так. Да, це людина, яка там, ти знаєш, коли я з ним, скажімо так, якось приїхала з ним попити каву і сказати, що давайте Володимир, там, забудемо, що ви робили, будемо жити по-іншому. Пообіцяв мені, що да, все. Кажу, от цього дня от у нас по-іншому вибудовуються відносини. Мені пообіцяв, сказав так, і буквально за час мені перетелефонували і сказали, що у нас там новий контракт. Різниця, да, новий контракт. І ця людина досі знаходиться на цій посаді, і тоді я йому сказала, що кажу, ви ж не підписували договори, ви ж були в ОВТ, тоді, коли якраз Альфа, Львівський Арсенал і інші компанії, значить він мені сказав, я їх не всі підписував. Я кажу, свої від 8 до 12 ви підписали. Тому... прокурори, да, не підписали. Слухай, так я сказав, якщо там буде від 8 до 15, я не проти. Ну, тобто, так, да, хай займаються правоохоронні органи. Тому сказати, що все гладко, все добре, от знаєш, от раз і стало все добре. Да? Ну, слухай, ми ж з тобою не живемо в якійсь казусі. Да? Так от, Гринкевич, я просто, я маю на увазі, мені цікава твоя точка зору. Значить, Гринкевич, значить, дивись, там взагалі дуже така смішна якась ситуація. Я ходила по Гринкевичу на тимчасову слідчу комісію. Гринкевич підписаний договір будівельний з 19-го року, мені здається. Тобто у нього якась така довга історія взаємодійсно з Міністерством оборони. 23.02.23 року, після того, як уже Богдана Хмельницького зняли разом з Шаповалом, пану Гринкевичу, його будівельній компанії, було запропоновано, ну, якось так вони отримали всі контракти по майже всій номенклатурі Міністерства оборони по одягу. Прямо от будівельна компанія така, да, там, має завести труси, носки, футболки, наприклад. Да? Я навіть коли сиділа на ТСК, вивчала ці всі договори, а там, знаєш, не поставка, там прострочення зобов'язань і так далі, але там не було передплати. Ну, тобто, це, якщо немає передплати, це цивільно-правові відносини, йди до господарського суду, знімай з нього штрафні санкції, називається так. Оцей одяг, який він, видно, віз, арештували ДБР. Не знаю чому, в мене немає такої інформації. І якраз для того, щоб зняти арешт з цього одягу, я так розумію, Гринкевич поніс взятку, на якій його взяла теж саме ДБР. Якась дуже дивна історія, да? І я тобі хочу сказати, я погоджуюся з тобою і з Юрієм Ніколовим, які кажуть про те, що Гринкевич, мені здається, справа Гринкевича, окрім того, що він дав взятку, вона от на цьому і закінчиться. От просто закінчиться. Там, ну, я не бачила матеріалів справи, да? Почнемо з цього. Але, чесно кажучи, я не думаю, що це те, на що треба звертати увагу, там немає вкрадених коштів, розумієш? А на що треба тоді, скажи, будь ласка? От, слухай, ну, у нас Глиняна, то... там, ну, слухай, ну, Глиняна до сих пір харчує армію. Ну, але то... ж вона вже 30 років цим займається. Ну, займається. Що з нею зробити, скажи, будь ласка? Це має, скажи, як радиться заступника це міністра. Це мають правоохоронні органи, до речі, які зараз дуже включені в процес Міністерства оборони. Зразу попереджаю всіх, абсолютно. У нас сидять всі. От всі. І ти знаєш, мені, наприклад, це подобається. Тому що, скажімо так, коли ти нічого там... Ти любиш чоловіки в формі, так? Да? Ні, вони ходять не в формі. Да, вони ходять цивільно. Але коли, тебе, ну, коли ти йдеш туди не для того, щоб щось вкрасти, а щоб вибудувати систему, навпаки, це тільки плюс, коли такі люди сидять з тобою за одним столом під час будь-яких нарад. І щодо, я не знаю, там, щодо Гринкевича побачимо, щодо розслідувань. Я маю надію, що те, що пообіцяв міністр, коли був затриманий посаду особи Міністерства оборони, і він пообіцяв, що це не останнє затримання, і це все затримання по фактажу за кадеції Олексія Юрійовича, якого я, до речі, нещодавно бачила.
Я думаю, що це на цьому не зупиниться, і ми почуємо ще дуже багато гучних затримань. І от що саме в цій ситуації дуже тішить мене, те, що кошти були повернуті. Це передбачення чи анонс з приводу затримань? Та побачимо. Тобто анонс. Ясно, я зрозумів. Мені просто дуже цікаво зрозуміти, чи є якесь поняття команда Резнікова, яка була, і от тепер команда Умєрова, і що от, чи це, от, знову ж таки, я постійно цей Ніколову і всім інше задаю, чи це от постійні якісь люди Міноборони, там міняється голова Міноборони, а ті всі залишаються, і при всіх міністрах такі в результаті доходять можливості, як працювати далі? Ну, як тобі сказати, звісно, що... Якби при тому, що змінилось керівництво Міністерства оборони, не було такого, що знаєш, 100% Міністерства оборони звільнили, і хороших завезли з Марсу. 100%. Ну, зрозумів, да? Тобто деякі ключові посади, да. Ключові посади всі змінились. Я навіть скажу, що певно якісь там посади, навіть начальників департаментів, вони змінились. Взагалі конфігурація, побудова Міністерство оборони, як структура, яка забезпечує Збройні Сили, вона змінилась. І, ну, скажімо так, лишились тільки ті токсичні персонажі, які там лишились у спадок від Олексія Юрійовича. Я зараз про опікузи, да, які спокою мені не дає, чесно скажу. Була велика надія, що цю посаду займе інша людина, але чомусь сталося так, що... Ну, вже вона була представлена, але так стало, що щось, якусь перевірку вона не пройшла. Не знаю подробиць, чесно кажу, не буду говорити. Але те, що в агенції по збройній знаходиться такий токсичний персонаж, про це людина, яка ставила свою підпис, так? Да? Да, чому ним не займаються правоохоронні органи? У мене питання. А відповіді у тебе нема? Ні, відповіді у мене нема. От, вже радниця. А що буде, коли міністром стане? Уявляю собі, придеться тебе. Ладно, жарти жартами. А якщо серйозно, то дивись, дуже цікаво мені зрозуміти. Тим більше, що ти якраз у того заступника, який займається закупівлями. Всі ж, я так думаю, сподівались на закуп за запуск нових агенцій закупівель, політики закупівель і так далі. Що з тим взагалі буде відбуватися? Вона, тобто, те, що мав очолити пан Жумаділов, те, що мав очолити там, ну, агенція політики закупівель, що з тим буде відбуватися? Воно вже працює, воно не працює. Дали на це кошти, не дали. Як воно буде працювати? Що змінюється, ну, скажімо так, концептуально? В структурі Міністерства оборони. І в так, структурі, так. І в процесі конкретно. Значить, конфігурація Міністерства оборони, вона дійсно змінилася. З'явився один департамент політик. Один. Який, для всіх. Який займається політиками і закупівлі зброї, і політиками закупівлі по тилому напряму. Так. Хто його очолив зараз для протоколу? Що? Очолив його, чи ще ніхто не очолив? Ти знаєш, поки ще йде пошук людини, яка його очолила, є людина, яка виконує чи обов'язки, може вона стане потім і головою цього департаменту. Тобто там не конкурси якісь там, це просто як ти знаєш, середина? Поки конкурс, я також була б за конкурс, але якщо ти знаєш, у нас зараз під час військового стану можна обходитись без конкурсів, хоча я вважаю, що це неправильно. І є дві агенції, одна агенція по зброї, одна агенція по тилу, одну очолює, господи, знову ж таки, да, повертаємося до пана Пікузи, хоча він зараз на посаді заступника, да. А другу очолює Арсен Жумаділов. Да. Вона вже реально діє, чи ще ні? Вона працює, не можу сказати, що все гладко, ідеально, але намагаємось, не знаю, там, намагаємось сприяти всім процесам і всім нововведенням, які хоче імплементувати Арсен. Вони дійсно непогані, є дуже хороші ідеї, але під них треба змінювати законодавство. А це нелегкий і непростий процес. І ми маємо вже виходити на торги по другому кварталу. От, ми будемо виходити. І да. Як воно буде тепер? Ми будемо виходити, ну, скажімо так, на сьогодні це конфігурація така, що у нас раніше була їжа, йде за солдатом. Да? Тобто, якщо з Закарпатської області солдат поїхав в Донецьк, то його харчувати будуть там. Через цю країну треба провести, да? І там його харчувати. Зараз буде по областям в радіусі 200 кілометрів. Тобто, постачальник так легше вирахує свою логістику, тому що ми закупляємо продукти харчування з логістикою.
І може буде ще експеримент там, де чи не експеримент, чи спроба розділити каталог на групи продукції і проторгувати, щоб вийшли виробники. Це буде запускатися, ще, чесно кажучи, я скажу тобі чесно, кожного дня відбувається нарада з цього приводу, але ми ж вже маємо виходити на торги. Стосовно агенції по зброї, той кейс, яким там я займаюся, який в паблік можна було випустити, це вперше, до речі, взагалі, в принципі, Міністерство оборони вирішило закупити пікапи. Оце цікаве питання дуже. Да, це добре. Як людина, яка вчора не дозібрала 40 тисяч на черговий пікап для там третьої штурмової, то я тобі скажу, що як би я з яким задоволенням перестав би займатися закупівлею танків. Скільки б у нас грошей вивільнилося на більш уже... Купуйте, пожалуйста. Саме цікаве, що не тільки ти, я втомилась їх купляти. Скільки ж можна вже? Ми вже всю Європу викупили. Абсолютно. Вже тепер що? Кого? Британію, Норвегія залишилась? І Австралія ще, до речі. Блін, ну кому? То звідки воно плисти буде? Ти знаєш, я навіть зараз стикаюся не з проблематикою, де взяти кошти на машини, я стикаюся з проблематикою, де взяти машини. Так, а їх реально, пікапів нормальних нема. Нема. Це правда? Це правда. Гнили якісь там карчі. Вигрібли все, що їздило. Вигрібли все. І от у мене зараз там, я ще обіцяла, там, я обіцяла 10 машин ПВО Київ і область, да? А 6 я вже дала, а 4 ми шукаємо. Просто шукаємо. І Міністерство оборони в переліку та обсягах з'явилася номенклатурна одиниця, пікап. Так. Але, слухай, ти знаєш, до сих пір, постійно піднімається питання в Міністерстві оборони, у нас немає методології визначення очікуваної вартості. Тобто, за скільки Міністерство оборони може це купити? Немає методології. Досі, там, вже не знаю, я з 2014 року, досі її немає. Ми вирішили, вони на Прозоро оголосили конкурс, виставили... А як вона з'являлась? Там, наприклад, цим автосалоном міста Києва направлялись листа, хто поскільки може поставити машину. От вони якусь там середню цифру взяли, але вона була космічна 1 700 000. І... За пікап. 1 700 000. Новий, так. Да. І виставили його на Прозоро. Ну, звісно, відгрібли, тому що ціна дуже висока. І скасувало цей тендер. Після чого було прийнято рішення, що давайте поставимо просто для того, щоб проаналізувати ринок. Це, до речі, мені сподобався цей інструмент. Я думаю, що ми і подальше його будемо виконувати. Вийти на торги, щоб проаналізувати ринок? Але це не на Прозоро, тому що там складно скасовувати процедуру. А є комерційні площадки, де ти виходиш, просто оголошуєш торги з нульовою ставкою, і дивишся, які пропозиції тобі ринок присилає. І таким чином формуєш оцю очікувану вартість. Це було зроблено, ми вже отримали більш, скажімо так, нормальну очікувану вартість. Але тут трошки я втрутилась, сказала, що слухайте, це ціна, і ми ніколи не пояснимо громадянам і волонтерам, до речі. Ти зрозумієш, чому ти купляєш без мита і ПДВ? Бо волонтерський фонд у нас, правильно, всі діла, так. Ліст від частини. І від частини на митницю, митниця в ГТДшку вносить, заїжджає. Інакше ми не завеземо її. Так, заїжджає, гуманітарна допомога і ставиться на баланс частини. Але Міністерство оборони такої опції немає. Міністерство оборони має, якщо навіть саме везе, заплатити 12% мита і заплатити ПДВ 20%. Я ви що не можете, я вибачаюся за подробиці, щоб ваш заступник просто взяв листи, от у вас буде цільове виділення пікапів тому. Всі вас там централізовано присилають вам листи за підписом там за заступника з питань там матеріальних. І що, і воно зайде як гуманітарка? А якщо? За це кримінальна справа. А чому? Ви ж Міністерство оборони. Тому що це потрібно вносити зміни в податковий кодекс. Тобто я як волонтерський фонд можу, можете, а ви як Міністерство оборони не можете. Да. І тут я втрутилася, я чесно тобі скажу. Це ж дікуха. Дікуха. Втрутилася, я зв'язалась з гетьманцем. Виявили, що Міністерство оборони має платити мито самих себе. І ПДВ. Тобто пані Дана пішла до... Енфантерібель української податкової системи на ім'я
пан Гетьманцев. Ну, а що ж було далі? Ну, слухай, ну не треба так. Ну, до речі, мої слова, не твої. Да, до речі, він, от я два рази з ним, скажімо так, пересікалася. Перший раз це був той, пам'ятаєш, той прибуток, який Алла Басилаєва назвала збитком, да? А це другий раз, і, до речі, йшла розмова про один таможний, митний код, да? Пікап. А коли ми сіли там, продивились, що нам тут пікапи завезти треба, потім крани якісь завезти треба, потім ще якісь прицепи завезти треба, то ми подали не один код, це правда. А пан Гетьман це дуже швидко відреагував, він відправив це як голова комітету профільно, він відправив це на Міністерство фінансів. І тут я хочу звернутися до пана, прямо в етері, Марченка? Да, до пана Марченка. Що пане Сергію, та камера моя, да? Пане Сергію, платити ПДВ і мито бюджетній установі, коли вона є бюджетною, отримує кошти з бюджету України, а потім платить в бюджет України мито і ПДВ, це нераціонально, тому що це перекладання коштів з кишені в кишеню. Тому будьте так ласкаві, погодьте це звільнення від оподаткування, а Верховну Раду я беру на себе. Дякую. І навіть Мар'яну Безуглу. Її особисто, так. Да. Це взагалі ми, слухай, ну, можливо, домовилися ж. Да. Друзі, всі мені звернули увагу. Дана Ярова взяла це відповідальність. Ладно, Верховна Рада, але ще й на Мар'яну Безуглу. Це дорого варто. Да. Ти собі на візитівках пиши спеціаліст Мар'яни Безуглої, знаєш. І таким чином ми зараз чекаємо погодження від Мінфіну і направлення законопроекту в Верховну Раду. Я думаю, що його... А пікапи ще не завезені чи завезені? Не завезені, звісно. Як, якщо вони перетнуть зараз кордон, то, ну, вони перетнуть їх зі ставкою 12% мита і ПДВ. А це буде одноразова акція, от те, що ти хочеш? Ні, якщо, це зміни в законодавстві. Якщо це зміна в податковий кодекс, якщо це відбудеться, то ну, ми думали над механізмом, як це зробити. Якщо, господи, номер контракту Міністерства оборони і завозь, ну, які проблематика. Ну, як з військової частини. Ну, да. Військова частина дала лист, це завозив. Тому, і ти знаєш, і це стосується на одній позиції пікап. Це стосується багатьох позицій. А зброї це те, що... Ні, ну зброю волонтери ж не завозять. Ну, слава Давайте, Богу, по-чесному, поки ні. Да. Ні, то, що я там платила за снаряд, ну, ладно. Тут років за, через 9, да, будуть розслідувати. Або коли в політику піду. Я тобі хочу сказати, що це не по одній позиції. Ми перед Новим роком закупляли навушники для спецназу. Дуже класні навушники. Класні, круті. Але ми їх закупляли вищий ринку, тому що коли ти заходиш по ссылці в інтернеті, там нижча ціна. Але ти дзвониш туди і кажеш, а скільки у вас є? Вони кажуть, там 3 штуки. Mm-hmm. Ну, тому що людина, яка там купила це в Німеччині, кинула собі в багажник, завезла і ну, продає, да, таким чином. Якщо це купляти партію, то знову ж таки виникає мито і ПДВ. І воно тому стає дорожче. Розумієш? Тут так, да, тут просто єдине, що... А потім аудит Міністерства оборони сидить і думає, господи, що ж нам написати, чому ми купили дорожче, чим там в Рунорозиці чи ще десь. Але я впевнений, що тут же ж можна тобі аргумент закинути, що якщо так, то під виглядом таких закупівель можна якусь корупцію розвести, завозити щось. Дивись, ні, тут корупція не... Ні, ну корупцію можна. Ти пам'ятаєш, коли без листа військових частин на початку війни завозили машини? Угу. Був такий момент, коли ви, без... Да. Ну, тоді завезли, ти пам'ятаєш. Так, тому якихось... безмитне завезення ж було там. Так, да, безмитне у нас було, да, достатньо довго. Ти пам'ятаєш, яких львівських волонтерів. Мене просили за них вписатися. Сказала, що жодним разом не впишусь, поки не побачу всю документацію. Вони завезли якісь ягуари і ще щось. Ну, все для фронту, все для перемоги. Зрозуміло. І чи можливі такі варіанти? Ну, якщо під контракт Міністерства оборони. Ні, ну слухай, так, стопи. Я ж за всіх Міністерства оборони не можу відповідати. Да? Чи є якась людина, яка там захоче якось користатися цим, хто його знає. Але під контракт Міноборони нормально, да, завозити. І тут є інша сторона медалі, яка називається підтримка вітчизняного виробника. І це має бути, ну, якщо ми зараз, дивись, якщо ми зараз на весь Легпром дамо нульову ставку мита і нульову ставку ПДВ,
то Турція нас завалить свою продукцію, а наші виробники, ну, вибач, втратять людей, люди втратять робочі місця, бюджет податки. України втратить податки, ми втратимо валюту, якої у нас і так немає, тому що ми будемо її виводити за кордон. Тому тут треба бути дуже обережним, з точки зору того, що те, що виробляється в Україні, треба виробляти в Україні. Бо ми воюємо в тому числі економіками. І як ти бачиш, на сьогоднішній день питання з фінансуванням від Америки, воно не вирішене. Ні. Не вирішене, і на жаль. І хто, ну, слухайте, ми ж всі дорослі люди, ми ж всі розуміємо, що в якийсь момент ця підтримка мала бути закінчена. Ну, вона має закінчитись. Я все-таки надію, що ми отримаємо ще кошти від Америки. Але ми все одно маємо, перше, ми маємо мілітаризуватися. Ну, от хочемо ми це, що чи не означає? Хочемо. Що ти вкладаєш це поняття? Що вкладається в поняття? Дивись, якщо мені 24 лютого 22 року сказали б, що Дана, ти там будеш приймати участь, ну, наприклад, в проєкті, в запуску проєкту по FPV-дронам, угу. Я не повірила. Чому? Якби ми... Слушай, я не знала взагалі в лютому 22 року, що такі FPV-дрони. І якщо мені хтось сказав, що ти будеш приймати участь у цьому тактиці ведення безконтактного будь, я б також не повірила. А якщо б мені сказали, що дрони будуть збирати на території України, це вже стане там національним якимось продуктом, я б також не повірила. Я тобі скажу більше, я б не повірила, що коли наші ПВОшники зараз їдуть, це реальна історія, їдуть в НАТО навчатись. То вчаться у них. То вчаться у них. Ну, звісно. Тому що вони освоїли, слухай, ти розумієш, скільки в грошах, от зараз я тобі як економіст і фінансист, я в цьому місці, це моє улюблене. Ти розумієш, скільки коштувало в грошах розвіювання міфу про кінжали, да, і про ескандери, які не збиваються нічим. А виявляється ще і як. А збиваються вони розробкою 86-го року, да, яка називається «Патріот». Може, подейкують і не тільки ними, до речі, да, але менше з тим. І збиваються нашому ПВОшнику. Да. Тому, перше, за 2 роки ми дуже сильно розвинули випуск власної зброї. Може, не так, як хотілося б, да? Може, хотілося б ліпше. Може, якби не було Алли Басалаєва, яка ходила по... А що з нею, до речі? Не знаю, десь принишкла, не знаю. Ох, там цікаві поки, речі впливають. Поки, да, поки не відсвічує. Але, до речі, розкажу тобі смішну історію. Кажуть, що вона на мене подавала на кримінальну справу. З приводу? Я не знаю. Вона на тебе, вона хто? Да. А як вона може це зробити? Не знаю. Ладно. Я її втомила, да, не до неї. Ти з ним. Ну, так от, зброю. Да. Я взагалі вважаю, що тут мають бути преференції військово-промисловому комплексі в принципі. Розумієш? Тобто якісь преференції мають бути. Ми почали, якщо на початку війни, ти згадаєш, ми купляли там ці дрони, ми все купляли за кордоном. Зараз, вибач, у нас прекрасні дрони, які виробляються в Україні. FPV, які там днем використовують, там більш серйозні крила навіть, безпілотні літаки виробляють в Україні. Да? Тобто це серйозні речі, які почали виробляти. Окрім того, я тобі скажу, що мені розказували особисто хлопці історію, коли нам передавали зброю, приїжджали навчати, а наші там якісь там дядя Вася проходив і казав, слухайте, якщо оцей провідок з'єднати з цим, воно буде ліпше працювати. І вони там в ужасі були, коли вони з'єднувалися, воно дійсно ліпше працює. Ти знаєш, мені здається, що ми з цієї війни можемо мати дуже... так, війна забирає життя, це ніхто не... Ну, це страшне, але є такий момент, що ми можемо стати досить серйозним експортером потім зброї в світі. Дай тому що у нас зброя пройшла випробування не на полігонах, у нас зброя пройшла випробування боями. І мілітаризуватись нам все одно потрібно. Перше, мілітаризація. Друге, нам вкрай необхідно змінити систему мобілізації людей і їх навчання. О. Ну, слухай, ну не можна дати людині автомат і сказати, Вася, ти сьогодні ДШВ. От ти ДШВ. ДШВ можна стати, перше, мати фізичну форму, да, відповідну, щоб тебе поганяли там місяців 6 по полігону, навчили стріляти з різних калібрів, виходити з яких ситуацій. Зараз такого, ну, немає. Немає.
це друге, третє. Я думаю, що ми перейдемо до якоїсь моделі ізраїльської або швейцарської, коли кожен військовозобов'язаний. Угу. Це третє. Четверте, ти знаєш, ми маємо наростити такий потенціал зброї в країні, да? Ну, скажімо, не кожну під ковдру, да, яка лежить, а взагалі серйозною зброєю, що будь-яке втручання, там, приліт по території України закінчується таким же прильотом, да, по території Росії. Так. От тільки, ти знаєш, от, чому вони нас вбивають? Бо можуть. Да. Да. От поки ми не почнемо там вбивати, вибачте, їх, Господи, прости, я до цього пацифісткою була, чесно скажу. До 2014 року я була пацифісткою, чесно тобі скажу. А я вважаю, ну, ти розумієш, там розуміють тільки силу. Абсолютно. От що у нас там не взлетіло, що у нас упало там, що там упало? Нещодавно якийсь літак упав. Він ти був? Ти маєш на увазі, ну, там кілька літаків у них впало? Ну, ти, ну, крайньому... А, Іл-76, оце вчорашній цей треш? Так, так, так. Ну, слухай, ну, він був важчий за повітря. Ні, да, понятно. Ти пам'ятаєш, що там... це була... Це сказав, він же, мені здається, Задорно помер, так? Так, да, так. Да, це сказав Задорно про Боїнг, який збили так силами російської армії. Там, де летіли цивільні люди. Так. Чому мені після цього я маю проявляти емпатію до людей, які хахатали і хлопали у долоні? Та вибач. Яка там емпатія? Тут вже про яку емпатію можна яка говорити? Яка емпатія? Хірнули. Вибачте, а можна собі таке казати, да? Да, кажи, що хочеш. Да, я ж... Ти ж гость, ти можеш. Ні, почекай, я ж вже в статусі. Ну, в статусі, так. Да. Да. Обстріляли територію Харківської області? Ну, Білгород, Курська Республіка, приготуватись. Тільки так. Сумщину обстріляли, хто там, які там... Курськ, Брянськ там. Курськ, Брянськ. Слухай, люди, ти бачиш, вони хочуть якось відокремитись від Росії, я ж постійно це спостерігаю. Білгород від Курська, вони хочуть створити якісь самостійні республіки, я ж це бачу. Вони постійно йдуть якісь там один одному, бачиш, вони там воюють, що з них там горить, щось зривається постійно. Ну, треба якось допомагати в кінці кінців. А таке ПВО, його ж можна купити в будь-якому воєнторці, ти ж розумієш. От у мене до тебе питання, дивися, з приводу виробництва і так далі. Ну, понятно, що тут багато речей тут просто не можна обговорювати. І да, я і не прошу, але, ну, скажімо так, я задам оптичне питання, можна на нього в теорії відповісти. Да, от дуже радує, що Євросоюз там багато, на відміну від Сполучених Штатів Америки, от такий сюрприз, да? Багато важливих речей зараз говорять і про виробництво, що вони нам і то дадуть, і це зроблять, і пакет допомоги, і все остальне. Спасибо большое, великий респект. Люди нарешті зрозуміли, що взагалі-то війна в Європі, а не в Сполучених Штатах. Да. Це добре, що на другий, на третій скоро на третій, на третій. Вони це зрозуміли. Але менше з тим. Я б не сказав, що їм це не вигідно, до речі. Виробництво – це завжди вигідно в таких моментах. Але якщо от уявимо собі дуже хрінову історію, про яку американці, я там не знаю, через що, там не знаю, Трамп докачає своє і не дадуть нам нормальну допомогу, чи там військову там тільки дадуть, фінансово дадуть, ну не знаю, ну як завгодно це може бути. Чи є шанс, що ми почнемо заміщати те, от хоча б по артилерійських, там, мінометних і так далі снарядах, що нам давали ті ж американці, ну і щоб нашій армії було чим стріляти? Давай я тобі дуже так оптично, да, дуже відповім, так дуже, скажімо так, те, чи є в пабліку. Yes. А у нас є бюджет на 24-й рік. Uh-huh. В ньому в оборонних закупівлях є 44 мільярди гривень, які будуть направлені на будівництво оборонних споруд. Ні. Да, я жартую. Ні. На будівництво якихось там об'єктів. Угу. Я думаю, що ми в кінці року побачимо, що збудують. Ти ж маєш на увазі, що буде секвестр там? А, я зрозумів, що ти маєш на увазі. Ну, це хороша відповідь, мені сподобалось. Ну, просто, вибач, опять же, там, не буду без зайвих подробиць, але, ну, скажімо, ситуація зараз, звісно, слава Богу, і близько з артилерійськими снарядами і так далі, не така, як в страшному травні там, чи червні 22-го року, коли просто банально не було, не чим, було, да, чим стріляти. Просто не було. Зараз, звісно, і близько не так, але зараз у нас і не літо 23-го, м'яко кажучи. І, ну, я розумію, що
Але ну я просто ж кажу, історія з Америкою це для мене холодний душ, в якому сенсі. Я думав, що хоча б ну мова не знаєш. Слухай, там... ти пам'ятаєш, ти мене питав в етері стосовно, а я тобі розказувала казочку про дитину, яку залишили вдома батьки, пам'ятаєш, да? Да. І ти мені казав, так може це історія не про нас? Я тобі казала, так, але гроші не дадуть. Ну слухай, ти якісь не, просто я би зрозумів, ну, хоча б фінанси, я би зрозумів, щоб американці, давай скажемо, давай максимально цинічно скажемо, щоб американці сказали, фіг з вами. Хай вас Європа вам дає деньги на соцеконом, але ну але ж вони і на зброю не дають гроші. От що ну, для мене дікуха. Може це історія про те, що все-таки намагаються встановити ці червоні лінії і сказати, що хлопчики, дивіться, ми дорослі, да? Ну як дитина в будинку, слухай, ну та лізе в розетку і лізе. Слухай, ну тобі не здається, що от ти знаєш моє ставлення і мої стосунки з нинішньою владою, але навіть при всьому моєму ставленні до цього, я просто мушу зазначити, що а що ми зараз можемо змінити? Це історія вже тупо американська. Да, Трампу вигідно абсолютно займатися мігрантською темою. Він робить все, щоб просто-напросто всі поступки Байдена, які він робить, не були прийняті через оцю от кучку людей в Конгресі. І що нам зробити? От що зараз Україна в обличчі будь-кого може зробити? Ти знаєш, я не приїхав. Ну, я слухала людей, які дійсно їздять в Америку, і вони кажуть, що там просто з кожним конгресменом потрібно працювати окремо, бо ми їздили постійно там до перших осіб, а треба їхати в поля, грубо кажучи, да, їхати в Техас. Тобто наша відповідальність теж є. Звісно, вмовляти тих же, умовно кажучи, техаського якогось там рейнджера, що йому треба заплатити кошти в Україну, а не купити шкільний автобус. Тобто оці, ти розумієш, оця от підтримка, яка йшла постійно. До речі, ми теж не забуваємо, на території України зараз працює американський аудит. Ну да. Ну так, да, так. Да. От коли ти зі мною спілкувався, казав, Даня, а дуже давно, коли там, 22-му, а не розхитуємо ми чого? Ну так. Да. Та йолки-палки. Тобто час, коли я про це казала, якраз це і відбувалося, те, що ми зараз розкльобуємо. І цей аудит, вибачте, ну, якщо ну, хтось у когось ще лишились думки, що той аудит не отримав ті документи, які, наприклад, я бачила, то я всіх розочарую. Отримую. Тоді от я задам таке питання. Скажи мені, будь ласка, ну і що нам робити? Ну, тобто я ж кажу, окей, політику залишимо зараз в стороні, чорт з ним. Ми зараз там в даному сенсі ми всі в одному човні, я так сподіваюся, в усякому разі. Ну і я не зовсім розумію, як Україна виживе без американської допомоги. При всій моїй от такій повазі до наших європейських союзників і партнерів, особливо в військовому сенсі. Як ми будемо? Слухай, що ну, перше, я не знаю, які там відбуваються на високому рівні розмови. Немає якогось такого інсайту. Да. Скажімо так, те, що я чула, що треба працювати з кожним конгресменом окремо. Тому що коли з ним... Да. Але ж Трамп є. Фактор Трампа, який скаже, Трамп... мені треба, я буду на цьому будувати президентську кампанію, не голосуйте. І вони не проголосують. І щоб ми там, я не знаю, ну будемо ми їздити до кожного цього конгресмена. Ти згадай, коли Блінкен виходив, казав, особливо тим сенаторам, конгресменам з тих червоних штатів. Ребятки, це у вас, в ваших штатах виробництво тієї зброї, яка йде в Україну. Це вашим платникам податків і дорожчі. І що це вплинуло на них? Ну, слухай, я тобі ще раз кажу. Мені здається, це все-таки історія не про якісь внутрішні процеси в Америці, хоча вони є також. Ага. Мені все-таки здається, що це історія про наші взаємовідносини з Америкою. От все-таки так. Це моя думка. Да? Без інсайту, без нічого. Мені здається, що тут багато чого ще залежить від нас. Що все-таки дорослі нам кажуть, що діти, ви будете, якщо і будете, там, але ви будете жити по таким канонам. Да? А не робіть дурні. Да? Там, тоді будете отримати ще якусь допомогу. І все-таки, ну слухай, 2 роки війни. Ну, нас постійно підтримувати не можуть. Ми маємо починати вчитись жити самостійно. Знаєш, як дитина 18 років, яка йде з батьківської хати, да, починає розуміти, що щоб купити вечерю, треба заробити грошей. Да? А якщо не заробиш, будеш голодним. 2 дні поголодав, на 3-й день пішов розгружати. Потрібно, щоб суспільство... Ти знаєш, оцей перший, і мені здається, що окрім нашого президента, мені здається, ніхто б це не зміг зробити. Скажімо так, оці в перші дні
коли він просто літав і говорив з усіма, нам треба. Окей, ну а зараз що треба робити тоді? А що зараз треба? Мені здається, що треба дослухатися до того, що кажуть союзники, переставати, виводити гроші платників податків Америки, да? Пам'ятаємо, техаських рейнджерів, да? Виводити їх кудись, я тобі зараз скажу, куди? На особисті картки фізичних осіб в Арабських Еміратах, наприклад. А от так навіть? А навіть от так. І показувати реальну боротьбу з корупцією. Тому що оце затримання, про яке я сказала. Гринкевич. І ні, слушай, ну Гринкевич і 1.5 мільярда на зброю, ну да. Там Гринкевич і поруч не стояв. Ну повір. Я вірю. І знову тобі кажу, Гринкевич це, господи, якісь там труси, відносини там. Цивільно, господарські відносини, це претензія, сплата штрафізації, якби він не пішов, не дав ту взятку, яку він давав. Нічого, да? Не було, да? Нічого не було. Який там Гринкевич? У нас серйозний кейс, 1.5 мільярда виводили знову наступні 1.5 мільярда. Ти розумієш? Ми досі не розгрібли оту, скажімо так, дебіторку, яка лишилась моменту, коли був Олексій Юрійович і End Company, да? Тому що без End Company нічого б не відбувалось. А тут з'являється щось нове. І якраз оце затримання для мене було знаком. І я дуже вірю, просто дуже вірю, що таких затримань буде більше. Тому що коли відбулося це затримання, повір, там дуже багато виробників сказали, господи, слава Богу, нарешті. Задам тобі відверте питання, наскільки у пана міністра Умєрова є, як би це правильно сказати, не кредит довіри, а мандат на реальні дії, зміни. Чи це, як завжди, що типу да-да-да-да, но поруч є якийсь радник-фігадник, який насправді, це я не про тебе зараз, але, до речі, але це смішно прозвучало, я погоджуюсь. До речі, да. Ну, ти розумієш, ну, це як пан Шабунін, щойно велике розслідування зробив про 40 штук позаштатних радників у голови Офісу Президента Єрмака. Тобто, типу, вроді як у нас є міністр, на самом деле рішають вопросик не он. І так далі. Наскільки в нього є кредит довіри, мандат надії, з твоєї точки зору? Значить, кредиту довіри у нього немає взагалі. Поясню тобі чому. Тому що ті люди, які пішли, як і у мене в даній ситуації, ті люди, які пішли в абсолютно токсичне місце, яке стало за 2 роки, яке називається Міністерство оборони. То ну, раніше було не сильно, по-моєму. Слухай, ну настільки токсичне, воно ніколи не було. Погодься. Всі прийшли, і чому я тобі кажу, чому в мене ж, я ж кажу, що спочатку в мене було, ми споконфліктували, по суті, да? Хоч і в пабліку, але це був конфлікт. А люди прийшли дійсно в дуже токсичне місце. І вони намагаються, ти розумієш, щоб от цієї токсичності хоча б прийти до нуля якогось, до нейтрального ставлення, треба зробити дуже багато. От дуже багато. А потім ще з цього нуля, якийсь кредит довіри, я мав на увазі просто з боку найвищих осіб держави, які його призначали. Найвищих осіб держави. Я думаю, що у пана Умєрова є, скажімо так, мандат здійснювати те, що він зараз робить. І я дуже надіюсь, що у нього буде вистачати сили, волі і духу. Боже, слухай, така стала, да, політкоректна, але все-таки, ну, те затримання, воно то варто. Що в нього буде вистачати сили духу і нервів для того, щоб оголошені ним, ну, він, чесно кажучи, він сказав, що це не останнє затримання, щоб оголошені ним затримання, вони такі відбулись. Я дуже в це вірю, я дуже надіюсь на те, що це відбудеться, і от тут я хотілося б, чесно кажучи, підкреслити заслугу і Служби безпеки України. От чесно тобі скажу. Це без всяких. Я з людьми в співпраці, дійсно, молодці, нічого не можу сказати. Відпрацювали. Але таких кейсів у нас ще дуже багато. Підказую, пі-у-зо. Я не можу не сказати, а хто ж привів пана Пікузо? Чи а ти не людина? Знаєш, я ця людина? Ні, я то знаю. Ти знаєш. Ну, давай скажемо. Я ж переграюсь в неупередженість. Ну перестань, слухай, та яка неупередженість? Пікузо – це людина пана Шарапова, який був заступником міністра оборони Резнікова. Так, а хто привів пана Шарапова? А пана Шарапова привела така собі цікава людина з Офісу президента.
Ну, побачимо, друзі. Я скажу, я от зараз, навіть, чесно, я не знаю, звернули увагу чи ні, я намагався взагалі жодних оціночних суджень не давати, нічого. Я прям сама виваженість. Для чого? Тому що для цього є даний роботи. Хай вона сама все скаже. Мені-то для чого тут це говорить? Навіщо мені ходити на допити? Нехай вона ходить. Нехай вона ходить. Робота в неї така вже давно, так. Да. Ні, ну, ладно, жарти жартами. Я насправді щиро бажаю, щоб все вийшло, тому що це та історія, знаєте, друзі, коли, ну, від того, як буде працювати Міністерство оборони, залежить життя. Кожного з вас, да. Ваших дітей, близьких, рідних, близьких. Бо кожна гривня, витрачена не ок, вона призводить до смерті. До смерті. Абсолютно з тобою погоджуюсь. І ти знаєш, для мене, мене там часто питають, от я бачила ті договори, я бачила ті суми колосальні коштів. І я, ти знаєш, в моєму світогляді взагалі, я не уявляю, навіщо? Ну ти ж їх не забереш на той світ. Але... ти вивів, ти мав купити там 155-й калібр, наприклад, да? Вивів ці кошти, а із того, що ти їх не купив, бригаду розстріляли в полях. Як ти потім з цим живеш? Це питання для мене... Ну... Як ти спиш вночі з цим? Я не розумію, от чесно. Це от питання, я не розумію. Ну, дай Богу, щоб у тебе все вийшло. Дякую за роботу, дякую за відвертість. Завжди радий бачити, це пані Дана Ярова. Тепер вона у нас, повторюся, радниця заступника міністра оборони, пана Клименкова. Дмитра Клименкова. Да. Клименкова. Якраз який займається закупівлями, тому от всі ці питання сьогодні були очень, навіть, що називається, по адресі. Дякую, побачимось, почуємось.